Жодних ризиків і десь навіть з певною перестраховкою, з огляду на те, що інфляція продовжує уповільнюватися, Національний банк зважився переглянути облікову ставку. Отут, власне, і обережність. Зниження вимірюється лише половиною відсотка. Планка опуститься з 17% річних до 16,5%. Попри сезонне зниження цін в липні, в річному вимірі показник інфляції був вищим, ніж передбачав наш прогноз – 9,1%. В серпні, за нашими оцінками, інфляція знизиться, втім, теж ще буде вище прогнозної траєкторії. Таке відхилення зумовлене насамперед тимчасовими чинниками, пов'язаними з меншою пропозицією окремих продуктів харчування, зокрема овочів. Водночас базова інфляція становила 7,4% і відповідала прогнозу Національного банку. Швидке завершення поствиробничого періоду, формування коаліції, обрання нового складу Кабміну – це хороший сигнал для світової спільноти. Зі стабілізацією політичний процес легше сідати за стіл переговорів з іноземними товстосумами, зокрема і позичальниками. А місія Міжнародного валютного фонду завітає до України вже наступного тижня. І керівництво НБУ розраховує на оновлення програми співробітництва з кредиторами. Регулятор може йти на перемовини відносно невимушено, ще й з огляду на власні здобутки, демонструючи, що ціль у 5% інфляції наступного року цілком досяжна. Макроекономічні чинники, що спостерігалися з часу попереднього засідання правління з монетарної політики, не змінили баланс ризиків для прогнозу. З одного боку, зміцнення обмінного курсу, за нашими оцінками, сприятиме уповільненню інфляції в найближчі місяці. Укріплення гривні було зумовлено фундаментальними ринковими чинниками, такими як сприятлива цінова кон'юнктура на глобальних товарних ринках, високий врожай зернових, подальше зростання експорту IT-послуг, зростання довіри інвесторів до української економіки, спрощення їх доступу до ринку внутрішніх державних цінних паперів. Це, зокрема, зумовило зниження обсягів репатріації дивідендів та зростання попиту на ОВДП. Хоча приплив іноземного капіталу на ринок ОВДП суттєво послабився в останні тижні, валютний ринок залишався збалансованим. Також поточне зниження цін на нафту і газ на світових ринках з певним часовим лагом буде відображатися на внутрішніх цінах. З іншого боку, стрімке розширення внутрішнього попиту та високі темпи зростання заробітних плат будуть стимулювати підвищення цін. Так, прискорення зростання ВВП в другому кварталі до 4,6% в річному вимірі було зумовлено переважно пожвавленням внутрішнього споживання в умовах стрімкого поліпшення споживчих настроїв. Наразі основні фактори, які вивели гривню на висхідну траєкторію – сприятлива цінова кон'юнктура на глобальних ринках, солідний врожай зернових, нарощування експортного потенціалу, причому вже не в сировинних, а технологічних сегментах, головне – в IT-індустрії. Але це, вочевидь, невичерпаний список. Вищезгадані чинники повинні підштовхнути інші, а значить вивести економіку України на новий рівень. І чи не єдина в цьому контексті перестрога, якщо приріст буде дуже значущим, чи не доведеться більше і більше віддавати, погашаючи попередні борги. В такому разі Міністерству фінансів доведеться домовлятися із західними партнерами про обмін облігацій внутрішньодержавної позики на цінні папери з кращою ставкою і триваліші в термінах погашення. За нашими оцінками, дійсно, в разі значного росту економіки Україні необхідно буде виплатити по варантам досить такі значні суми, але також потрібно зрозуміти, що Україна вже зекономила відсотки, тому що ми не платимо відсотки по сумі 3,2 мільярди доларів, які були конвертовані в варанті, тому тут потрібно подивитись на питання в комплексі. Поміж тим, в останні тижні спостерігається суттєве зменшення припливів іноземного капіталу в ОВДП. Так, як запевняє правління Нацбанку, валютний ринок все одно збалансований. Юлія Капітонова та Сергій Захарченко. Перший діловий.